Привіт-привіт! Щоб малюки нікуди не втекли, матуся їх прив'язала. Давайте подивимося, чи допомогло. Oh, no. Hear me? Малюки не дурні, вони швидко знайшли вихід із ситуації. А от до наступних героїв друг на тракторі приїхав. На жаль, не всі можуть вміститися та кататися, їм це не заважає. Та що може бути краще за пробіжку по калюжам? Така проста гра, а стільки емоцій. Та якщо одягтися в смішний наряд, буде ще цікавіше. Lincoln, are you a little old man? You a little old man? Ого-го, так це ж справжній чоловік, навіть вуса є. До речі, наші герої їх теж мають. Ходімо подивимося сюжети про тваринок. Вітаю, любі телеглядачі! Наші улюбленці вже давно всі по справах пішли. Перший герой, наприклад, хазяйку охороняє, поки вона в душі. А можливо, охоронець теж хоче помитися та чекає своєї черги. Наступному герою це не треба, в нього є інший спосіб. Оце так освіжився, в літню погоду саме те, що потрібно. А далі про дуже хороброго котика. Вони гарні друзі та дуже добре ладять між собою. Та щоб задобрити песика, можна його просто пригостити. Песикам дуже мало для щастя потрібно. Піклуйтеся про них. А чого прагнуть спортсмени, ми дізнаємося прямо зараз. Бувайте! Фізкульт, привіт! Заради перемоги спортсмени готові на будь-які трюки. Та, на жаль, вони їм не завжди допомагають. Сьогодні не в дусі, мабуть, не стою на ноги встав. А наступні герої взагалі шайбу загубили. Ура! Вона знайшлася! Хтось хотів також трюк провернути, а хтось любить гравців за п'яти хватати. А в нього майже вийшло. Та якщо залишишся на когось, краще не бити все навколо. Може статися ось таке. Навіть це його не спокоїло, і чого він так нервується? А ми продовжимо веселитися, бо наступна рубрика – родинні веселощі. На все добре!
Привіт, друзі! Я сьогодні приготувала для вас чимало кумедних фейлів. Готові? 3, 2, 1, поїхали! Якщо довго ходити навколо стовпа, то рано чи пізно він впаде. Чи ви цього не знали? А наступний хлопчик знайшов оригінальний вихід з цього становища. Та, на жаль, навіть це не допомогло. Не дуже стовпи людей люблять. А ось цей хлопець подивився спортивні передачі та вирішив повторити за учасниками. Щось не так. Може, палка не така, як треба, чи умови не ті. Тоді спробуємо відтворити події на стадіоні. Може, тепер вийде. Як виявилось, справа все ж таки вміння, хто б міг подумати. Це був останній сюжет на сьогодні. До побачення, друзі!